14 жовтня держава відзначає День захисника України. До цього дня приурочено ряд заходів. Не залишилась осторонь і 13-та школа Слов'янська. До цього дня підготовлений святковий концерт за участю представників Національної гвардії України. Втім, ключовий момент – вшанування пам'яті випускника школи Ігоря Грішина, що загинув під рідним містом в ході АТО. Військовослужбовець після успішного закінчення школи навчався у Києві та Львові. Мав спеціальність інженер-механік. Уже під час першої хвилі мобілізації, в перші дні антитерористичної операції, його було призвано до лав Збройних сил. І в складі вертольотної цієї групи вони здійснювали патрулювання. Тоді ще не було поставлено конкретно якихось бойових задач, наприклад, знищити когось. Просто це були вертольоти, навіть говорять, що не оснащені ударною зброєю. Вони патрулювали, спостерігали за переміщенням бойовиків, також евакуювали поранених. І от 2 травня, всі, мабуть, пам'ятають історію, як було збито під Карпавкою 2 наших вертольота. Капітан Грішин загинув 2 травня. Орден Богдана Хмельницького 3 ступеня отримав посмертно. У шкільному військовому музеї з'явилась нова експозиція – меморіальний стенд. Розташувався він поряд зі стендами, що присвячені Другій світовій війні та загиблому в Афгані випускнику школи В'ячеславу Вакуленку. Уламки вертольота, осколки, частина гранатомету, прапор, подарований бійцями 95-ї аеромобільної бригади – це та інше виставлено поряд із портретом капітана Грішина. Це були, обгоревшие обломки, много чего было украдено, скажем так, людьми, которые являются местное население и занимались металлоломом. Да? Часть из этого вот сейчас здесь представлена. Вже в цьому році поряд із меморіальною дошкою, що присвячена воїну-афганцю В'ячеславу Вакуленку, може з'явитись нова загиблому в ході АТО капітану Ігорю Грішину.